Стрічка про Майкла Джордана та Чикаго Булс стала найпопулярнішим документальним фільмом в історії телеканалу ESPN. Медіагігант є найбільшим у світі транслятором спортивних подій на кшталт чемпіонатів NBA, NHL, NFL та інших. Фільм про його повітряність під назвою «Останній танець» став найжаданішою документальною картиною в світі і увійшов у перелік 20 найпопулярніших шоу-програм на планеті. Аналітики пов'язуються з тим, що люди скучили за спортивними подіями, які наразі на карантині, а тому «Останній танець» і має такий ажіотаж.